структурі. Отже, зміщення структури є одною із перших причин дисфункції нашого тіла. От людина собі живе, в неї всі елементи перебувають в балансі, і це проявлено як здоров'я. Тобто людина про тіло взагалі не думає. Вона собі живе. От сьогодні було якраз питання про дхарму. Вона займається своєю дхармою. Так? Тому що кожна людина приходить в це життя для того, ну, можна сказати, так, умовно, з якоюсь місією. Так? Ну, місія – це дуже таке, мабуть, голосне слово, так, але своєю ціллю життя, так, щось пізнати. І от вона пізнає, але коли її тіло підводить, її щось болить, вона не може рухатись, чи якийсь орган, чи система хвора, то вона відходить від дхарми і вимушена займатися ремонтом свого тіла. Так само, якби ви купили автомобіль, наприклад, для того, щоб вирішувати якісь задачі. Їздити на роботу, їздити на відпочинок, там, в гори мандрувати, чи ще щось. Так? І тут автомобіль поламався, і все те, що ви запланували, воно вже не працює, тому що ви не подбали про баланс всередині автомобіля. Так? Оцим якраз балансом ми займаємось.